майже з удару можна було зняти, адже було видно, як Зозуля вже підлаштував собі під праву ногу. Ну і тут порушення правил від Дерека Буатенга, і буде друга жовта карта. Починається у нас штовханина. Ну не може Дніпро. Дивимося на повторі на порушення Буатенга. Ну, лучше він тут по ахілу Янузі. Ну тут такого вже не треба було робити Дереку Буатенгу, це вже нерви. А після того ще збив Безоса, і здається, навіть пряму червону отримав від арбітра.